зірка і головна клоунеса маски-шоу Наталя Бузько. Ми могли б ніколи і не дізнатися про цю талановиту актрису, адже Наталя надзвичайно сором'язлива. До речі, цієї риси вона досі не позбулася. Живел зустрілася з Наталею в її рідній Одесі. Поговорили про особисте і про роботу з легендарною Кірою Муратовою. І про те, чому вона обрала самотність. Ексклюзивна історія Наталі Бузько далі в Живел. У комедійному серіалі «Маски-шоу» вона зіграла не один десяток найрізноманітніших ролей. Від нареченої до дружини, від школярки до повії. На сцені вона кумедна, смілива і навіть провокативна. А от яка роль викладачки, коханої, мами чи бабусі найбільше до душі загадковій Наталії Бузько в її реальному житті? Журналістка ЖВЛ Катя Король дізнавалася в рідному місті актриси в Одесі. Чого я така взагалі чесна? Прям странно. Чесно, про найпотаємніше. Далі, чому Наталія думала йти з акторської професії? Чим ми, собственно, займаємося? Ну, от як-то лицедійство, це ж взагалі гріх. Як пережила розлучення з єдиним офіційним чоловіком? Какое-то от состояние одиночества було. Та чому головна клоунеса країни більше не хоче серйозних стосунків? Як люди взагалі друг з другом живуть, я не розумію. Аж із 84-го, вже більше як 35 років, Наталя Бузько є незмінною музою популярного гумористичного колективу «Маски». А ще вона була улюбленою актрисою легендарної режисерки Кіри Муратової, яка на екрані навіть змусила її роздягнутися. Чи правда, що вона нестерпна жінка, от таке про неї казала? Я не знаю. Но у меня был, знаете, какой момент, о котором я немножко, не то чтобы жалею, я слишком всегда стеснялась. Если я хотела что-то спросить у Киры, мне прям надо было подготовиться. Сором'язливість – то однозначно про Бузько. Через цю рису характеру вона могла взагалі не потрапити до акторської професії. А ще на заваді стояло надто суворе виховання. Без згоди рідних Наталія кроку не могла зробити. Бабушка мене взагалі не випускала далеко від дома. Я її розумію тепер, тоді не могла зрозуміти, а тепер я її розумію. І коли мені вже сповнилось 17, я закінчила школу, я тоді отримала право виїзду в город. Якраз у 17 по телевізору Наталія побачила мімів і так захопилася їхнім виступом, що спати спокійно не могла. Їй дуже захотіло зайнятися пантомімою, але сміливості на реалізацію мрії не вистачало. Поворотною стала зустріч із директоркою Палацу моряків, яка випадково побачила талановиту Бузько в театральній студії. Такі худенькі стройні дівчатка нам потрібні в пантомімі. Взяла за руку і відвела в студію в другому залі. Ось так, паралельно із навчанням на інженера, Наталія почала відвідувати курси пантоміми. Там скромна пай-дівчинка викладалася наповну. Наскільки я могла, я робила всі упражнення. І утром, на наступний день, я встати з кровати взагалі не могла. Така була кріпатура. Саме на тих курсах актриса і познайомилася з Георгієм Делієвим, який запросив її до відомої комік-трупи «Маски». Наталія Бузько стала і залишається єдиною жінкою в чоловічому колективі. Хоча іноді у такій компанії їй бувало зовсім не з медом. Вот тут он к тебе так нежно относится, ну так нежно, потом поворачивается, поворачивается обратно и начинает орать, что ему пуговицу не пришила. Истерически. Так выходит, что все гудзики вы пришивали? Я гладила, да, пришивала, но я хорошо, я же умела шить, между прочим. В общем, все пригодится в жизни. А у 91-му життя занесло веселу одеську комік-трупу ще й на телебачення. Незвичайний гумористичний серіал «Маски-шоу» у стилі німого кіно відразу ж завоював чимало шанувальників. Завдяки маскам Наталія Бузько знайшла і своє кохання. І всередині 80-х вийшла заміж за колегу по шоу, актора Олександра Постоленка. Совпадіння? Не думаю. Як залетявся? Як все починалося? Да, ужас какой-то. Ходив за мною, ходив.
Понимаете, у нас было общее любимое дело. Пантомима, грим этот. Как у нас могли не начаться, как ты правильно сказать, отношения? Мы могли прям часами разговаривать о кино, о пантомиме, о музыке, обо всем. У 86-му році в артистичній родині народилася донечка Ганя. З малою дитиною на руках Бузько їздила на концерти. Когда ей было год и пять месяцев, я уже поехала на гастроли. Кстати, была еще такая проблема, что нечем было покормить ребенка на гастролях. Мы возили с собой электрическую плиточку, кастрюльку. То есть выступаешь, куда-то переезжаешь, супчик варишь ночью. Ребенок маленький, сумасшедший дом. А у 99-му актриса подарувала чоловікові ще й сина Антона. Але вже тоді між подружжям почалися непорозуміння. І через два роки Наталія вирішила подати на розлучення. Мовляв, вони виявилися аж надто різними людьми, хоча Олександр відпускати її не хотів. А правда, що Олександр навіть намагався повернути вас? Ну, звісно. От кожен раз, коли ми розводились... А, тобто це було не один раз, так? Да, ми репетували, ми багато разів репетували. І ви не захотіли, з якої причини? Немножечко мені було непонятно, а я взагалі хто і какая? Вот такой у мене був вопрос, в якому-то смислі розтерянная. Ну, це період такий. Дочка, подросток, син 2,5 роки. Саме время искати себе. Але пошуки себе почалися не одразу. Наталія зізналася, хоч і вдавала, що все гаразд, у глибині душі важко переживала цей період. Я сижу вечером, ну, уже так, часов 11-12. Мне кажется, что даже я смотрела телевизор. И вдруг я понимаю, что я съела плитку шоколада. Вот, 12 ночи. И как-то это связано с одиночеством. Хорошо, что это прошло. Аби примиритися зі стресом після розлучення, Наталії знадобилося аж 3 роки. Вона відволікалася на роботу, а ще взялася за розкрутку кафе у будинку клоунів. Я была таким главным организатором, потом какое-то время была администратором, креативным директором. Но это было очень коротенько, потом я уже совсем ушла на сцену. Та вперше Бузько приголомшує. У неї з'явилися думки, що варто піти зі сцени і з рідних масок. Мені було, да, за 30. Перед тим, як я ушла во второй раз в декретний отпуск, у мене вдруг такий період був, я думала, чим ми, собственно, займаємося? Ну, от як-то лицедійство, це ж взагалі гріх. Кому це треба і зачем я це роблю? Не так давно вона знову замислилася, аби зайнятися чимось кардинально іншим. Мені кажеться, що це від усталості. Треба просто іноді вміти віддихати. А який для вас найкращий відпочинок? Уїхати, поміняти обстановку, картинку і плавати хоча б в басейні, краще в морі. А щоб поруч була кохана людина, для вас важливо це? Не знаю. Наверное, це круто. Я думаю, що це хорошо, що це отлично. Вона лише думає, що це круто, але сама щасливим особистим життям похизуватися не може. Как-то вот не сложилось почему-то. Наверное, у меня какой-то неправильный вкус. Но хотелось бы зустрити коханище? Я не каждый день хочу. Одиноко тебе или не одиноко, это опять-таки твой выбор. Если ты заполняешь свою жизнь, то тебе как-то и не очень одиноко. И потом людей-то вообще очень много на свете. Можно общаться. А от спілкування Бузько, звичайно ж, вистачає. І з шанувальниками, які її обожнюють, з колегами по роботі, зі студентами, яким Наталія викладає акторську майстерність на кіностудії. І, звісно, з уже дорослими дітьми і онучкою Ясною. У вас є ще одна важлива роль – це роль бабусі. Так? Да? Я йду в магазин і покупаю те, що любить внучка. Або от син прийде. А я думаю, а що би мені собі купити такого? Робити приємно найближчим, жити заради них і підіймати настрій іншим. Може, це є найбільшим щастям для Наталії Бузько. Ви щаслива людина? Це таке складне питання, але думаю, що так. Да. Взагалі, можна сказати, що я щасливий чоловік. Рішено.